розв'язана проти нашої держави гібридна війна вимагає від нас продовжувати застосовувати асиметричне, комплексне реагування на загрози. Оборона. Оборона від гібридної агресії має також бути гібридною. Жорстка, активна і ефективна оборона, яка позбавляє сенсу будь-які наступальні дії противника. Активна дипломатія разом з тим, з акцентом на формування механізму впливу на агресора, позбавлення його джерел ресурсної, політичної і моральної підтримки в світі.